Мільярди на крові. Олігархічна влада хоче відновити торгівлю з ворогом. Січень 2017-го. Ветерани добровольчих батальйонів розпочинають блокаду на лінії вогню. Країна дізнається шокуючу правду. Поки українські військові відбивають обстріли ворожих градів, олігархи та їх покровителі у владі заробляють мільярди на крові, а дозволи видає Служба безпеки України. 100 тисяч дозволів за 2 роки війни. Редути блокади витримують численні напади поліції та тітушок. У хід йдуть кийки, сльозогінний газ, вогнепальна зброя. Зачистка не вдається. Мільйони українців стають на захист вимог ветеранів. Місцеві ради та адміністрації вимагають припинити злочинний бізнес з окупантом. Березень 2017-го. Під тиском людей РНБО офіційно зупиняє торгівлю на крові. Після Іловайського котла, коли українські генералітети з головнокомандуючим здають місто, гинуть сотні патріотів та мирне населення. Після зради в Дебальцево, коли українських військових загнали в котел на поталу російським найманцям. І все задля того, аби віддати під контроль окупантам залізничні вузли для постачання зброї та контрабандної торгівлі. Після всеукраїнського спротиву злочинній торгівлі українська влада та олігархи знову хочуть заробляти криваві мільярди. Ветерани-добровольці не дадуть відновити торгівлю на крові своїх побратимів.